В лютому я була в Англії. Я планувала поїхати в Україну, але мій літак, я мала білети на 25 число. Але я проснулася 24 лютого зранку і я дістала повідомлення, це почалося. Я не розуміла, що сталося, але як тільки зайшла у Фейсбук, все було ясно, почалася війна. Я не змогла нікуди поїхати. 2 дні тому мені прийшло повідомлення, що тіло мого однокласника було знайдено. Від 25 лютого він загинув. Тіло не могли знайти до 2 дні тому, і ніхто не знав, чи він живий, чи мертвий. Сьогодні відбувся перестаз, а завтра його похоронять. Тому ми сьогодні тут всі зібралися, щоб пом'янути пам'ять всіх тих людей, які загинули в Україні, які місяць часу вмирають невинною смертю. Тих всіх дітей, які загинули просто так. У мене є двоюрідна сестра, і вона говорила з моєю мамою по телефоні, і вона каже: Іра, тут є такий злий дядько, і я не знаю чого, я не знаю, чим ми провинилися, але він хоче нас вбити. Дитині 5 років в Україні. І вона каже, він хоче нас вбити. Тому сьогодні ми з вами тут з Канади найбільше, що можемо зробити, разом підтримувати Україну. Ми можемо приходити на всі наші рали, розказувати всі медії, де ми тільки можемо, що зараз відбувається в Україні. В Україні йде війна. В Україні немає конфлікту з Росією. В Україні є війна. В Україні невинно вмирають діти. Ви бачите, тут заді мене пише хештег «Діти». Це було написано біля Маріупольського театру на дворі. І російські безпілотники бачили це. Але вони все одно запустили ракету. Тобто в їхній знак, що там є діти. Але вони пустили ракету в той театр. Люди гинуть кожен день. Діти гинуть кожен день. Тому сьогодні кожен з нас є тут. І я вдячна кожному, хто прийшов, що ми пам'ятали тих людей, які загинули, і підтримували всіх тих, які ще досі борються за незалежність нашої держави. Тому зараз я би попросила пані Наталю Мелеш, щоб вона провела молитву, після якої ми будемо мати хвилину мовчання та заспіваємо гімн України. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Отця і Сина Святого Духа. Отця і Сина Святого Духа. До виконання державного гімну України стояти струнко. Як роса на сонці.
Ну так, а хто буде вас? Окей, тоді Слава. A little bit of English. Today we will sing a song Mom, because these kids, they're supposed to sing for Mom, right? They're supposed to live with us. They're supposed to be happy, but Russian soldier just killed them. And we need to remember what they did to us and remember about war and just support Ukraine and pray for Ukraine. І тихо сльози зітре, надія не згасне, допоки мати живе, усмішка тепло пронизує серце. Нас ніколи не покидала пісня.
Ми народжувалися з піснею, ми в бій з піснею, ми живемо з піснею і помираємо з піснею. Тому пісня нас підбадьорює і додає нам сили. І дай Бог, ми обов'язково переможемо. Тому що ми віримо в нашу країну. Я тільки англійську, так? Okay. We are born with a song, we live with the song, and we die with the song. І пісня нас об'єднує. And the song really brings us together. It's really hard when, you know, like so much goes through our heart right now to do all the languages and stuff like this. So я можу перекладати, якщо що, просто допомогти. Okay. Березня. У нас немає іншої дороги, як до батьківщини. Разом, together! І горить чумацький шлях. Несуй тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не свісти. Що ти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україну, Україну, пісня далечі доріг, біле серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєш до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може з нашими серцями розпалим тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас. На те, чи варте наше діло, то скажуть люди сам цей час. Україно, Україно, пісня далечі доріг, вільне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Треба нам бути позитивними і вірити в добро. І ми скоро переможемо. Обов'язково. Дуже скоро. Можете піднести прапори.
заспіваємо. Can I light a candle? Please. Yes. Yeah, thank you. Thank you so much. Моє ім'я батьківщина, велике крило. Моє ім'я Україна, і сонечко тепло. Моє ім'я вишиванка, є хрести на полотні. Моє ім'я синє небо, як зоря на вихідні. Тато
organizing benefit concerts here in Calgary, and she's about to go to US and go across different states, you know, to gather as much support as possible for Ukraine. So let's give a hand to Dr. So, you know, like, because it's like 2 hours event in planning, so we go as we go, and because we are so fortunate to have really great friends of our community, I invite here Consulate General of Japan in Calgary, Deputy Consul General Tomohiro Nakahaki. Thank you so much. Who actually, I was happy to learn that he knows Shevchenko. Good afternoon, everyone. I'm very happy to be here with you on the very important occasion. 1 month has passed, and with a lot of tragedy in your home country. My heart is always with you, even though I'm Japanese and I'm very small connection with your country. But I have one good Ukrainian friend in Kiev with his family, and I had a contact with him before the invasion. I'm very worried about his situation now, like you are doing so. Well, anyway, I'm very moved by your solidarity. I see a lot of people came here today, though the notice was a very short notice. Well, anyway, I feel the strength of your people, Ukrainian, and as she said, I love Shevchenko and your culture too. My friend in Kiev taught me about Shevchenko. And of course, I can't read Shevchenko in Ukrainian language, but just in English. But I was very moved, and I respect your history, people, culture. And my hope now is Putin is expelled from your mother country immediately, not later, if possible tomorrow or now. So to that purpose, we must be united, and I'm determined to be with you. Thank you very much. Thank you so much. Thank you. I'm inviting now Artem, and he's gonna introduce himself. Kavrizhin. Okay. Artem is gonna speak because, you know, like, after February 21st, we actually learned that, you know, our community is much bigger and much more powerful than we ever thought. So thank you, Artem, for stepping up, you know, during those most difficult times. Because your group and other groups that we learned about, I know you've been doing all the things, you know, some of us didn't know about it. So we appreciate what you're doing. Yeah, thank you. Okay. Yeah. Але голосніше. Okay. Thank you all for being here. I'll go on in English, and Ina asked me to talk about our group and what we do and how we got together after February 24th to help Ukraine. But I also know that for those of you who don't speak Russian or Ukrainian, you've been watching all of that in the news, and you've seen the pictures of war, and that may seem somewhere very far away, very unrelated to what you experience here. And that is why I want you to tell you a personal story from my life. I come from the east of Ukraine. That's very east, 20 kilometers to Russia. And among all my relatives that were left in Ukraine by the time this war started,
were my grandparents, and I offered them to move out of the country. There were a few possibilities to do that. And my grandma told me, like, no, Artem, we were born here, and if we are meant to die here, we will do that. 2 weeks into the war, and I get a phone call. I've never heard my grandma crying. I'm 33. In 33 years, I've never heard her crying. She was crying. It was a week when she was under the blanket, without heat, without electricity, without water. She was crying and begging me to get her out of the city. And it took me great effort to find someone reckless enough. And by this time, half of my city was gone. It took me great efforts to find someone reckless to go into the city, a great deal of money as well, to go into the city, to pick them up, and to actually deliver them outside. So when you see those pictures, like the bombing, that Russian soldiers and Russian rockets hit hospitals, hit kindergartens, behind all that is a personal story of someone actually losing their lives, someone suffering at this very moment when you're standing on this very bridge. I just want that to sink in, that somebody is suffering right now. And that is why we're all coming together to do something. On my behalf, I do marketing, I do advertising, and that's how I can help the community to promote events. I have a great deal of friends here who are great organizers. We've been organizing concerts. We've been organizing a rally a few weeks ago. The funds that we gathered were directed towards humanitarian purposes. So my message is that if you can do something, please do that. Even spread the word on social media. If you can donate some money, please do that. Whatever you can do, together we stand stronger. Thank you.